Вітаю! В ефірі програми «Тіп-топ новин» і я, Настя Вяткіна. Найближчі кілька хвилин про найцікавіше. Не перемикайте! Світає, край небо палає, соловейко в темні гай, сонце зустрічає. Конкурс талантів пройшов на Харківщині. Присвячений конкурс дню народження Тараса Шевченка. А пройшов конкурс у селищі Шевченкове. Там побувала наша журналістка Настя Садома. Сьогодні в селищі Шевченкове зібралося дуже багато талановитих дітей. Всі вони – учасники конкурсу, присвяченого творчості Тараса Григоровича Шевченка. Організували дитячий конкурс громадська спілка «Соціальний рух поваги» та її президент Віктор Остапчук. Конкурс проходив серед школярів Ізюмського, Борівського, Куп'янського та Шевченківського районів, міст Ізюм та Куп'янськ. Протягом кількох місяців за перемогу змагалися юні художники, читці, співаки та актори. У фіналі в селищі Шевченкове зустрілися 90 хлопців та дівчаток, які перемагали у попередніх турах. Читали зі сцени твори Тараса Шевченка, співали пісні на його вірші, показували фрагменти театральних вистав. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями годуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Правда красиво? Ці чудові рядки написав український поет Тарас Шевченко. А Валя Москлякова із села Довгеньке Ізюмського району привезла на конкурс свій власний вірш. Ішов вперед, ішов поперед люду, залишились позаду моринці. Життя дорога повернула круто, стежки відкрила нові вулиці. А що згадати, як життя не казка? Померла мати, мачуха страшна, одна розрада, Катерини ласка, адже завжди поруч одна вона. Вірші я почала писати десь з 11 років, але я не де їх не викладала і ще не читала на великій сцені. Ти хвилювалася, коли читала вірш? Так, звичайно, хвилювання було, адже це такий дуже відповідальний момент. Для мене дуже важлива творчість Шевченка. Я його поважаю як поета і хотілося виступити якнайкраще. Спеціально для програми «Тіп-топ новини». Думаю, журі конкурсу дуже важко було визначити переможців, адже кожен виступ учасників був неповторним і талановитим. Моя мила дівчина, що тобі дістати? Якщо хочеш догодити, давай танцювати. Yeah.
тебе звуть? Мене звуть Руслан Бабаєв, мені 14 років. Я з міста Куп'янська. Приїхав сюди, аби виступити на конкурсі Шевченка та показати нашу школу у найкращому світлі. Яку виставу ви привезли? Ми привезли виставу «Назар Стодоля», який розповідає про кохання Галі до Назара. Важко було готуватися? Ну, не сказати, що важко, але було багато моментів, які ми багато раз переробили. Так, ми багато вчилися робити все так, аби було без жодної помилки. Спеціально для програми «Тіп-топ новини». І ось нарешті дуже хвилююча і дуже приємна мить конкурсу – нагородження переможців. Великий Кобзар – це, в першу чергу, душа України, це наша совість, це наш апостол, це наш апостол мудрості, апостол правди, апостол любви України. Ну а вам, дорогі ребята, хочеться просто сказати за вашу гражданську позицію, за те, що вас ніхто не заставляв, за то, что вы сами сегодня, значит, и вы правильно все делаете, потому что надо в этой жизни брать все хорошее. Надо много трудиться, надо шанувати старших, батьків, и все будет окей. Дитячий конкурс, присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка, закінчився. Та його юні учасники ще довго будуть згадувати своє хвилювання та вдячні оплески глядачів. Кожен такий конкурс – це сходинка до успіху. І якщо тобі навіть не вдалося цього разу перемогти, не сумуй. Твої перемоги чекають на тебе попереду. Настя Садома, спеціально для програми «Тіп-топ новини». Ходімо до театру юного глядача та все там з'ясуємо. Ми досить часті гості різних театрів. І сьогодні запрошуємо вас до театру для дітей та юнацтва, більш знаного як ТЮЗ. Ходімо! Ми й гадки не мали, що можна розгубитися, обираючи виставу. У театрі для дітей та юнацтва величезний репертуар. «Аленький цвіточок», «Мауклі», «День рождіння кота Леопольда». Усієї програми не вистачить, щоб перерахувати усі назви. Ми вирішили порадитися з глядачами. У сейчас представлення, яке на Нездайке, теж от я бачу, що син заінтересований, йому, ну, як, заінтригован, нравиться йому, нравиться. Это мой второй поход с моим сыном в этот театр. Мы до этого смотрели, как Кощей Бессмертный женится на Василисе Прекрасной. Очень сильно, очень понравилось нам. Это наш второй поход в этот театр. Пан Максим та його син багато розповіли нам про цю виставу. Кажуть, що Василіса зовсім і не беззахисна, а Кощій вийшов досить сентиментальним. Дуже цікаво буде і поціновувачам бойових мистецтв. Та не лише про цю виставу дізнались ми глядачів. Виявилося, що пан Максим із дитинства відвідує ТЮЗ. Очень хорошо помню кота Леопольда, спрашивал у работников театра, есть ли сейчас этот кот Леопольд, который мне тогда очень сильно хорошо запомнился. Сказали, что эта вещь и сейчас ставится, и до сих пор вот этот момент, как когда они собираются со своими друзьями кубик-рубик на скорость, до сих пор присутствует. Это очень приятно, когда сам вырастаешь, очень приятно приводить в эту атмосферу своих детей и сам погружаешься в эту атмосферу со взрослого, сам вспоминаешь себя очень таким от, точно таким же маленьким. До речі, дорослим цікаво у ТЮЗі не лише тому, що вони ніби повертаються до дитинства. У театра вельми широкий репертуар дорослих вистав.
Про це нам розповів режисер Олександр Ковшун. Скажімо так, старшого шкільного віку і до там уже далі, я не визначаю вікові категорії, тому що історія Теофіля Готьє, капітан Фракас, вона цікава всім. Ця вистава «Капітан Фракас», ну, у 12-му році вона була визнана кращою виставою, кращою прем'єрою в місті Харкові, в Макіївці. Показували на фестивалі театральному, де були присутні всі театри для дітей та юнацтва з України. Так само були запрошені, по-моєму, з Росії десь були. Дуже серйозні, компетентні журі. З Грузії були представники наші театральні критики Веселовська, Заболотна з Києва. Альтернативне журі, яке було з дітей, складалося, тобто вони були абсолютно не заангажовані. Вони визнали це кращою виставою цього фестивалю. Ну і ще один є проєкт, так само для дорослих зроблена вистава «Водевіль. Убійство на вулиці Лурсін», але це «Водевіль». Ну, ніби така страшна назва, але сам насправді вона така, знаєте, ніякого убійства не відбуває, але це виключно для дорослих. Про усі вистави без винятку можна дізнатись на сайті театру tus.kharkiv.ua. Крім таких неперевершених вистав, у театрі проходить купа цікавих заходів. От, наприклад, конкурс малюнків. І переможці одержать справжні призи. У цьому конкурсі, який називається «Моя улюблена вистава», переможець визначається щомісяця. І автор найкращої роботи одержує почесний диплом та безкоштовний квиток на виставу. Ще у холі театру експонуються фотографії малюнків талановитих глядачів зі студії пісочної анімації. І це ще не все. У театрі постійно проводяться для глядачів майстер-класи та творчі зустрічі з акторами, екскурсії та різноманітні ігри. Ми застали одну з таких ігор, що її проводили після вистави. Ніхто не хотів розходитись. Ось так весело у тюзі навіть після спектаклю. А можуть не лише іграми, а іншою виставою порадувати. Як, наприклад, 19 квітня тюз запрошує на виставу «Дюймовочка», а по завершенні на глядачів чекатиме театр на колесах. Таку назву має унікальна театральна подія. Вам цікаво, як це на колесах театр? Приходьте, побачите! Це не просто театр, це якийсь цілий світ розваг. Я обов'язково повернусь до тюзу на наступну виставу. Настя Содома, Тіп-Топ Новини. Це все, про що ми встигли розказати. Дивіться більше в інтернеті, на нашому каналі в Ютубі TV Тіп-Топ News. І не забувайте ставити лайки у соцмережах. З вами була Настя Вяткіна та програма «Тіп-Топ Новини». Бувайте!